Тисячі феєрверків осяяли небо Гонконга під час святкування китайського Нового року. Помилуватися ними на набережній бухти Вікторія Харбор зібралися майже 300 тисяч людей. Яскраве видовище тривало 23 хвилини. За цей час з трьох пришвартованих барж випустили 23 тисячі зарядів. Вогняні спалахи утворювали в небі вісімку. Її вважають найщасливішим числом у китайській культурі.